Я думаю, таку халяву за 550 гривень ти точно не пропустиш. Я також повівся на цю халяву. І сьогодні я вам покажу, на що вартий акумуляторний паяльник з AliExpress, який виглядає ось так дешевенько, легесенький і коштує 550 гривень. Вмикаю секундомір і покажу, за скільки часу нагріється паяльник і до якої температури. Що ми тут бачимо? Тут нам показує індикацію заряду, напевно, батареї. Видно, що батарея ніби не дозаряджена. Якщо подивитися на самому акумуляторі, да, одного ділення не вистачає. Пройшло 5 хвилин, нагрівається настільки довго, що я навіть і не знаю, ще таку штуку треба брати. 225 градусів, а ось тут 238, 240. Має нагрітися хоча б 350 градусів, щоб можна було почати вже щось паяти. 12 хвилин часу, температура 287 градусів і далі вона вже не піднімається. Тобто за 12 хвилин ви максимум прогрієте паяльника 287 градусів і заряд батареї... Ну, щось там ще є. Ну що, пробуємо. Чомусь мені здається, що я ще паяльником таким нічого не паяв. Взагалі не паяв труби. Все, да? Ніби все. А, бляха. Так. Опа. Ніби спаяв. Ху-ху-ху, Петрович спаяв першу свою трубу. Дубль 2, будемо переводити трубу і кутнички. Скільки там треба тримати? Ніби досить. Я бачив, як товариш це робить. Бляха, не виходить з першого разу. Не попадаю в дірку. Вже не молодий. Так, ну, я не знаю. Якщо потренуватися Петровичу, то ще може піти навіть в сантехніки. Дивіться, як запаяв. Не знаю, чи воно добре. Ви там мені понаписуєте. Я ж знаю. Як для мене, то ніби непогано. Максимум я його розігрів 280 градусів. Ну, бажано собою, напевно, лещата брати на роботу, бо як ви будете його тримати? Колінами? Опа! Ох! Ну все, я ж казав, Петровичу треба трошечки потренуватися. І все буде добре. Дивіться, за третім разом вийшло... Ну просто ідеально, просто ідеальний пайщик труб. Я чомусь думав, що за ці гроші ці насадки будуть погані, але ні, дивіться, пластик не залипає. Не то, що в Дніпро-М, є в мене паяльник Дніпро-М, там з першого разу залипав пластик, і нам прийшлося потім поміняти на інші ці насадочки, тому що, ну, бляха, гівно є гівно. Тут, дивіться, навіть за 550 гривень ти собі купив, таке воно дешевеньке, поганеньке, але паяє, бляха, температура, правда, як для літа буде нормально, для зими в холодну пору хрен ви ним що спаяєте. Треба брати від мережі, ну цей такий десь портативний, десь пішов там біля котла, де важко залізти таким паяльником на дахах, в підвалах, де немає мережі, собі взяв і щось паяєш. Скільки буде тримати в ньому акумулятор, я не знаю, думаю на півгодини. Ось цей на 6 ампер акумулятор він висадив за 15 хвилин. Тобто там було 3 ділення, поки воно розігріло, поки я підготував весь цей процес, подивився в камеру, як воно має бути, як його виставити, щоб був гарний кадр, поки підібрав трубу, все, він вже сів. Поставив ось цей і все решта я вже паяв всі ось ці кадри на 4-амперному акумуляторі. Як бачимо, поки що є всі ділення, навіть тут показує, що повністю заряджений, на даний час він працює. Все чудово. І того пропрацював паяльник від 4-амперного акумулятора разом зі всіма тестами приблизно 27 хвилин. Поставив чашечку з водичкою, щоб він впусту не ганяв. І нагрів він водичку. Ну, нагрів орієнтовно до 100 градусів, але водичка не закипіла. Що знаходиться всередині паяльника? Нічого цікавого. Платка показує заряд акумулятора, кнопочка і все. Якби він коштував 1500 гривень, то я би сказав, що воно вам не потрібно. А так за 550 гривень, тим паче усі насадки кращі навіть ніж в Дніпро-М. Я просто в шоці. Я спочатку думав, що це якесь лайно, але дивіться, пластик ніде не залип. Я сам в шоці. І як для першого разу,
Дивіться, наскільки круто я спаяв. Раніше цим не займався, тому що я вважаю, що це має робити людина, яка має досвід. Тому що, як і сантехніка, електрика, це дуже все відповідально. Не маєш досвіду, нефік туди лізти. Хоча всю цю пайку, її можна потім перевірити під тиском, і у разі чого, можна щось переробити, відрізати, перепаяти і так далі. Тобто, для тренування однозначно може бути. Для літа однозначно може бути. Для зими не буде, тому що не буде вистачати нагріву. В холодних приміщеннях його буде дуже важко прогріти, і батарей потрібно буде цілу жменю. Висновок який? Якщо маєте жменю ось таких батарей, то можете собі сміло взяти на Аліекспрес за 500, навіть за 600 гривень чи 800. Хай собі буде на всякий випадок. Петрович розказав-показав, як завжди, великі вподобаючки за працю. Кому треба паяльник, забирайте по халявній ціні і кайфуйте. Всім дякую і до побачення.